І знову доброго ранку. Повертаємось до вас, як обіцяли, з цікавим гостем. Сьогодні це Олександр Загоруйко. Генеральний директор компанії MyProfi. Сьогодні будемо говорити про бізнес-платформу, яка вже відбудеться 21-22 квітня. Доброго ранку. Доброго ранку. Саме про цю платформу ви нам і розкажете. Ви організатор чи просто учасник? Я просто організатор. Ви просто організатор. І це дуже класно, тому що зможете нам відповісти на всі питання. Адже ви все розумієте, що, де, коли буде відбуватися. Тож, давайте спочатку ми розкажемо нашим глядачам, що ж таке бізнес-платформа. Окей. В першу чергу бізнес-платформа – це івент, мероприємство, не знаю, певне бізнес-середовище, власне, двохденний захід, на якому малий, середній, великий бізнес або представники цього бізнесу приїжджають, слухають якісь цікаві виступи практиків, спікерів, яких ми запрошуємо на цю подію, спілкуються між собою, знайомляться, діляться думками, ідеями. Ну, в принципі, проводять час з користю для себе і свого бізнесу. Це якщо дуже-дуже так коротко. А якщо трошечки детальніше? Ну, ви задали питання, що де, то якраз дана платформа, вона відповідає на питання, що, де, коли і як працювати зі своїм брендом, зі своїм бізнесом на цьому ринку. І ми протягом 2 днів спробуємо відповісти на питання, хто споживач, який купує на вашому ринку ваш товар, що у вас за товар, як його краще представляти, як краще моніторити свого конкурента, як краще розбиратися в тій цільовій аудиторії, з якою ви працюєте, як краще представляти свій бренд і наскільки це важливо там позиціонувати свій бренд на ринку. Ну і, власне, я думаю, що в цілому, що можна доповнити, покращити в своєму бізнесі, в сьогоднішніх реаліях і в сьогоднішніх там трендах і тенденціях. Це, я так розумію, не вперше ця бізнес-платформа відбувається. Такий формат буде вперше. Сама ідея платформи, вона вже вдруге. Тобто ми вперше, М-студіо, до речі, теж було нашим партнером, як і в цьому році. Можна, да, це говорити? Звичайно. Ви ж про М-студіо говорите. Ну, да. Дуже приємно працювати з вами, як з партнерами. І ми проводимо вдруге подібне мероприємство, але якщо, наприклад, платформа рестораторів, яка була вперше в цілому на Закарпатті проведена, вона була більше орієнтована на безпосередньо рестораторів, кафе, готелі, ресторани, не бари, кав'ярні, то зараз це в цілому бізнес. Тобто там можуть бути і кафе, і ресторани, але можуть бути і заводи, і фабрики, і магазини, і мережі. Ну, тобто, в загальному ми хочемо якісь такі загальні поняття охопити, поговорити. Початок, 2018 рік дуже динамічний, дуже він постійно все змінюється на ринку, і у нас багато цікавих новинок готується на цю платформу. Для когось це буде, звичайно, не новиною, тому що є величезна кількість підприємців, які постійно щось вчаться, моніторять, але я думаю, що в чомусь і ми їх теж зможемо здивувати. Як стати учасником такої платформи? Все дуже просто. Треба зареєструватися на офіційному сайті, нашому сайті myprofi.com.ua, і потім з вами зв'яжеться менеджер, який, ну, якби переймається цим питанням і всю подальшу інформацію розкаже, пояснить, як доїхати, як поселитися, скільки це коштує, тому що це щось коштує, які умови там і так далі. Це буде тривати 2 дні. Можете розказати, що буде відбуватися першого дня, що наступного? Чому 2 дні? 2 дні, тому що мені дуже важливо в подібних мероприємствах таке поняття, як нетворкінг, тобто додаткове знайомство, коли люди спілкуються між собою, не тільки приходять, статично дивляться на лекції, і там потім в перерві п'ють каву, а потім обідують, а потім йдуть додому. Тобто мені хочеться, щоб там було певне хоча б доба для того, щоб люди обговорювали якісь теми, можливо, чомусь були незгідні, обмінювалися досвідом один одним. У нас в регіоні є така досить серйозна проблема. У нас бізнес не об'єднується.
і він не має звички якоїсь комунікації один з одним. Тому от подібні мероприємства вони якраз дозволяють насправді знайти дуже прикольні рішення. У нас був випадок на тій же платформі рестораторів, коли декілька підприємців між собою просто познайомились в рамках цієї платформи. І в одного, виявляється, є склад, який інший шукав, а другий їздить туди машиною, хто туди не їздить. І вони так четверо чи п'ятеро, я не пам'ятаю, можливо, до речі, на платформі ми точно розкажемо цю історію. Чотири чи п'ять людей, просто сидячи вечором там, п'ючи чай, вони от так вирішили, що вони можуть досить серйозно оптимізувати кожен свій бізнес за рахунок там, ну, от якихось таких, да, взаємовигідних умовах. А взагалі от ідея створення бізнес-платформи, організація, ви звідкись прийняли її? Ідея не нова. Ну, подібних івентів, коли ти днем вчишся, вечором спілкуєшся, ну, по-всякому. А от зранку знову вчишся, а потім опять спілкуєшся. Ідея не нова, так роблять за межами регіону вже давно. І там самі різні, різноманітні і цікаві способи видумують, як це зробити як найкращим чином. Просто ми звернули увагу, коли ще організовували платформу рестораторів, про те, що наш народ, наш підприємець не виїжджає за межі Закарпаття. Ну, тобто там такий якийсь величезний мур, стіна, туди неможливо виїхати. Ну, для того, щоб повчитися, для того, щоб зрозуміти, як працює якась нова технологія, якісь нові підходи, нові ринки. Ну і ми вирішили, ну раз наш підприємець не їздить нікуди, значить ми все це, що є по всій Україні і Європі, зберемо і спробуємо хоча б в якійсь долі відтворити тут. Якщо згадувати платформу рестораторів, то чи виправдалися ваші надії? Чи було стільки учасників, як ви хотіли, і чи були вони задоволені цим? Наші мероприємства в цілому кулуарні, тобто вони там 60-80 людей, не більше. Тобто фактично це при тому, що в нас зареєстровано підприємство, якщо я не помиляюсь, там в районі 17 тисяч, то типу, це плюс ще брати всяких менеджерів, управлінців і так далі. То в принципі у нас дуже-дуже незначний відсоток, але ми трохи шумимо з цього приводу. Виправдалися з точки зору організації. Я, чесно кажучи, дуже переживав і зараз дуже переживаю, щоб все вийшло добре, щоб людям сподобалося, щоб вони прийшли, сказали, все було вкусно, спасіба і, типу, якось так. Ну, людям сподобалось, неочікувано, зважаючи на ту обставину, що у нас рідко проводяться подібні мероприємства, і, в принципі, сучасний місцевий бізнес, він не дуже звик до таких речей в масовому характері, тому я приємно був вражений, а це складно зробити, тою подією, яку ми зробили. Тому від бізнес-платформи ми очікуємо, ну, якщо не кращого, то повторення, ну, того емоційного ефекту. З точки зору бізнесу, ну, опять же, той приклад був з тими друзями, деякі наші партнери собі розширили клієнтську базу. Ну, я на одному із каналів колись говорив, що 90% отриманої інформації ви вже чули, і це нормально. Тобто, якщо ви отримали хоча б 10% від подібного мероприємства, значить круто, ви з інформаційної точки зору отримали величезний там бонус для себе. Решта – це емоції, перезавантаження, поділитися своїми бізнес-болями, які, оказується, у всіх однакові, не ти не унікальний. Сторож може напитися не тільки в тебе, умовно. От. Ну і, в принципі, якесь таке перезавантаження. Ну, це хочеться створити клуб, але при цьому ні в коєму випадку не обмежувати її якимись там клубними поняттями, але якусь от локацію з певною періодичністю, де бізнес зустрічається і про щось говорить, це було б дуже добре. От минулого року була платформа рестораторів, цього року платформа підприємців. Ви зрозуміли, що це ваша помилка, треба охопити більше людей? Чи це така ідея наступного року організовувати платформу для іншої професії? Ні, у нас є, не було ідеї робити, ну,
70% клієнтського портфелю нашої компанії – це якраз готелі, ресторани, кафе, бари, кав'ярні. От, тому ми, власне, і для свого клієнтського портфелю і робили. Ми трохи розбираємося в цій темі, і ми для них зробили платформу рестораторів, запросили дуже крутих шеф-поварів, спікерів, які там у ресторанному бізнесі давно варяться. Давно варяться в ресторанному бізнесі. Інтересно сказати. Ну, ви ж казали, минуле кава, ну. Так, було таке. І потім, але, ну, але прийшли і звичайні люди, більше того, коли тих 30% клієнтського портфелю казали, ну що нам, ну, умовно, там, будівельникам робити в ресторанному цьому. Ну, тому що одні вважають, що ресторан – це не серйозний бізнес, а ресторан вважає, що все інше – це. Угу. Ну, ну, є така думка, вона, звичайно, не поширена масово, але але є така думка. Тому ми якби зробили платформу рестораторів, але була велика кількість запитів не з ресторанної сфери. І ми ще минулої осені озвучили, що будемо робити платформу. Єдине, що ми не могли визначитись ні з місцем. Цього разу це буде там же, де й була платформа рестораторів, готельно-розважальний комплекс V&P місто Хуст. Це наші давні партнери і друзі, і вони, в принципі, ми, до речі, пробували десь розміститися десь на інших локаціях. Ну, там завжди складно якісь переговори вести, а з V&P, з Мариною Лунченко, власницею, ніколи. Вона завжди позитивно відзивається до подібних ініціатив, і дуже приємно, що і цього разу вона залюбки погодилася прийняти платформу в себе. Що стосується наших планів, то ми ще плануємо в середині літа робити парк маркетингового періоду. Оригінально. І, власне, це буде подія, яка присвячена виключно маркетингу, маркетологам, потенційним маркетологам, людям, які вивчають ринок. Це зовсім, це такий більш креативний захід, він ще кулуарніший буде. Але він буде такий трьохденний інтенсив. Ну, я потім про це розкажу. Прийдете ще? Так, я прийду і розкажу. І, може, ще будемо робити спільно з якоюсь агенцією, ще можемо робити профільні для готелів. Зараз ми про це теж говоримо, але це буде вже аж, напевно, в кінці осінь. Ну, ви так охоплюєте багато професій, а журналісти? Чому ми поза увагою? Ну, чому насправді, відверто скажу, для журналістів, при тому, що ніби якби робиться небагато, то порівняно з підприємцями робиться, типу, в рази більше якихось там івентів, мероприємств. Ну, наприклад, я знаю точно, що в 2017 році була там премія журналіста, да? Регіональна. Була. А премії підприємці нема. Тому так. І так для нас багато всього, ти ще хочеш на нашу платформу. Вам диплом дали в 2017 року. А якщо так тобі цікаво, можеш самоорганізувати. Ні, взагалі, я вам навіть більше скажу, на рахунок журналістів, це дуже хороше питання, і ми про це думали, але не стільки в розрізі безпосередньо журналістики, як в розрізі копірайтерства. І якийсь такий івент ми теж виношували в голові. Тому що є соціальні сторінки, які є активним таким ресурсом, який сьогодні там є чи не основним, там медійним, да, який вже потрохи разом із телебаченням витісняють всі інші способи комунікації. Тому якби ми думали про цю штуку. І точно знаємо, що із журналістів виходять фантастично круті СММщики. Знаю на досвіді власної компанії. Тому щось таке теж може робитися. Ну, не прямо для журналістів, але от тема, яка для них може бути цікава. Теж може і родиться якийсь такий проєкт. Може, навіть в цьому році. О, ну тоді ми обов'язково вас запросимо знову до нас. Саме так. Так, тобто, ну, роби кожен тиждень івенти і ходи кожен тиждень на ефір в М-студію. Ну, а чим погано? Лозунг. А чим погано? Так, дякуємо за цікаву розмову сьогодні. Що наостанок краянам побажаєте? Я побажаю смачної Пасхи і приходьте на бізнес-платформу 21-22 квітня, V&P, місто Хуст.
Чекаємо, це буде дуже цікава, крута подія. Обов'язково приходьте. Обов'язково приходьте, але вже 21-22 квітня. А зараз ні в якому разі нікуди не йдіть, а дивіться телеканал М-Студіо. До речі, у нас в гостях сьогодні був Олександр Загоруйко, генеральний директор компанії MyProfi. Дякуємо вам за цікаву розмову. До побачення. Так, ну а ми будемо рухатися далі, буквально за 30 хвилин повернемося. До вас. А зараз до вашої уваги випуск новин.